Друзі, привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну цікаву тему, яка стосується всіх абсолютно в Чехії, хто тут проживає зараз і по візам захисту, і по робочим картам. Тож мова сьогодні піде про зарплату. Отримав один цікавий коментар під одним з наших відео, що в Чехії чехи не працюють за зарплату 135 корун. І ось хочу сьогодні розвіяти цей міф і розказати вам про два варіанти влаштування на роботу в Чехії. Це буде прямий роботодавець, це ті люди, які працюють тут довго, це робочі карти, це є і візи захисту, які працюють напряму також, є такі варіанти. І другий варіант – це буде агентура. І розберемо все-таки варіант, чи отримують чехи 135 корун на годину, працюють вони за такі умови, чи не працюють. Тож, в принципі, це відео більше, мабуть, буде для людей, які отримали в Чехії візи захисту і не дуже сильно розібралися з цими умовами, які тут є в Чехії. Тож, для вас це відео більше на увагу. Для тих людей, хто тут живе вже довго, вже працює по робочим картам, то, я думаю, знає, як це все виконується, як ділиться зарплата і так далі. Але я все-таки повторюсь і розкажу про зарплату в Чехії. Тож, підписуємося, ставимо вподобайки свої і починаємо. Так, перше, що хочу сказати, це, мабуть, те, як формується тут зарплата в Чехії. Незалежно від того, це прямий роботодавець чи агентура, є основна ставка. В зарплаті в Чехії є ставка. Вона, як правило, рахується завжди в грубому. Тобто це до вичету всіх податків. Далі йде премії, бонуси і так далі. Але, звичайно, що агентство може давати ці бонуси, може не давати ці бонуси. Прямі роботодавці, як правило, все це дають. Тож давайте перше, з чого ми почнемо, розбирати зарплату прямого роботодавця і що вони надають. Я буду брати за приклад одну фірму, яку я знаю точно досконально, тому що я працював там як на агентурі, так і напряму. Тож знаю всі ці моменти, як там все відбувається. Я думаю, багато хто знає цю фірму. Я також давав вакансії на цю фірму в нашій групі в Телеграмі. Зараз там набору немає, але це не секрет, це фірма Mitsubishi. Перший пункт – це ставка. Ставка платиться вам незалежно від того, цизинець ви чи не цизинець. Вона прописана в законі, вона прописана в інзератах всіх, які надаються, коли влаштовують людей на роботу. Ну, наприклад, візьмемо там 24 тисячі крон, грубого, це ставка. Далі там іде премія. Іде премія за виконання відпрацьованих годин, бонуси за кваліфікацію, бонуси за якість, бонуси за те, що ви не спізнюєтеся в місяць на роботу, тобто ходите все вчасно, рівненько, все як положено. Також надається бонус за відпрацьовані роки, тобто для тих людей, хто працює там 5, 10, 15, 20 і так далі. Тобто це все, як правило, для кменевих замісниців, для тих замісниців, працівників, які працюють напряму і довго. Це пряма вигода, коли зарплата збільшується пропорціонально в залежності від відпрацьованих років і скільки часу ви проводите на цій роботі. Далі вони дають наборовий приспівок, так називаємий. І таких приспівків дуже багато в різних фірмах. Тож, хто знає про це все, можете писати, підтверджувати мої слова чи не підтверджувати в коментарях. Чи є такі приспівки, хто працює, звичайно, напряму. Можливо, хтось і на агентуру працює, отримує приспівки. Тож, що таке наборовий приспівок? Це різноманітні бонуси, заохочення своїм робітникам. І це в компанії Mitsubishi є такий пункт, як 13-та зарплата. Є там 13-та зарплата, в деяких фірмах дають і 14-ту зарплату, тобто дві зарплати зверху. Це звичайна зарплата, наприклад, тих там 25 тисяч корун чистими, разом з бонусами, з кваліфікаціями, з преміями, з усім, і їх розділяють там на дві або три, чотири частини в залежності від фірми. Тобто в Mitsubishi цей пункт є, 13-та зарплата. Також як бонус компанія дає безкоштовну каву, безкоштовне молоко,
чай, цукор, це все можна там спокійно ходити, безкоштовно пити, хоч залитися. Все це є. Хто працює на Міцубісі, все це знає, це все там є. Воно здається, що це чепуха, на це не впливає. Але якщо так порахувати за день, скільки ви раз вип'єте кави, чаю, молока і так далі, звичайно, брати з собою не рекомендується додому нічого, тому що це вже крадіжка. Ось, а там, будь ласка, пийте скільки хочете. Але як я пам'ятаю, як ми працювали на першій роботі, і кожну перерву ми пили каву, мінімально там по 15 корун за чашечку. Давали це на двох, на мене і Аліну. От і порахуйте: три перерви, 45 на 2, 90 корун в день. Таких днів, наприклад, 20. От вам і, будь ласочка, виходить такий рахунок. Далі наступний бонус, який дається напряму, це бенефіти. Бенефіти — це такі віртуальні гроші, віртуальна картка робиться, або фізична картка, на яку нараховується компанією Mitsubishi і іншими компаніями. Я впевнений, дуже багато прямих роботодавців дає бенефіти на аптеку, на оздоровлення, на басейн. Тобто ці гроші можна піти і потратити в цих установах, що я сказав вище, і вам це все буде виходити безкоштовно. Ну як, це не безкоштовно, звичайно, це за ці гроші. Десь вас, можливо, прийдеться доплатити, в залежності від того, куди ви будете йти, але можна ними розрахуватися. Або, наприклад, можна сходити в зоопарк. Такий також бенефіт. Це все є сайти, де розписано, куди ці бенефіти можна потратити, і вони є. Бенефіти дають ці в районі 1000 крон в місяць. І от порахуйте, 12 місяців, 12 тисяч крон вам дають на оздоровлення, на басейни. Можливо, використати її як частину відпустки, тобто можна оплатити на якусь там путівку собі і так далі. Тобто все це працює. Далі дають стравенки. Стравенки за нічні зміни, за святкові дні, якщо ви виходите працювати. Стравенки — це вже кошти. Їх дають там в районі 100 крон за зміну, які можна використати, такі талончики, або дають на карту, нараховують. Це звичайні гроші, які ви можете піти в будь-який супермаркет і потратити там, тобто без жодних проблем, на їжу. І все. Це також в місяць виходить, якщо там 5, 6, 10 нічних, 100 крон за нічну зміну, наприклад, якщо були святкові дні і ви там ходили, працювали святкові дні, то ще дають вам цих 100 крон зверху. Тож рахуйте самі, виходить до 1000 крон в місяць, якщо є нічні зміни. Також в деяких роботодавців дають ще мультикарту. Це карта, яка вам дозволяє також ходити безкоштовно в басейни, в спортзали і так далі. На Міцубісі зараз такої карти не дають, і я не знаю, чи давали, чи не давали, ну ми цього не маємо. Тож є такий варіант, це 100% дають. Багато знаю роботодавців, які дають ці карти, і їх багато там і біля Праги, і в інших містах, і в Брно, і в Оломоуці. Є, це 100%. Якщо є у когось змога, будь ласка, хто отримує ці мультикарти, хто тут в Чехії, напишіть, будь ласка, в коментарях, які це роботодавці. Також один із бонусів — це так називаємий sick day. Sick day — це дні, коли ви можете пропустити роботу. Наприклад, вам погано, ви там заболіли, болить голова, не хочете йти до роботи. Міцубісі, наприклад, дає 6 днів sick day. Це офіційно оплачуємо дні. Ви можете за рік їх використати. І це такий, знаєте, маленький якби бонус, але він є, і його можна і потрібно використовувати. Це, можна так сказати, до вашої відпустки додаткові 6 днів і ще відпустки, за які вам заплатять. Але дивіться, тут також є один важливий момент. Якщо, наприклад, ви взяли sick day і при цьому десь там гуляєте собі там по місту, і вас зустріли з роботи і побачили, що ви тут збрехали, що вам погано, то можуть і не заплатити. А в наступні моменти будуть у вас перевіряти, чи ходите ви десь по місту, чи сидите вдома дійсно хворі. І ще один бонус, який також надається в компанії, і в багатьох компаніях також вони надають такі бонуси, це приплатик за пенсійне поїждення. Тобто, якщо ви тут в Чехії відкрили рахунки на пенсійне поїждення, на пенсійне страхування, тобто, коли ви вийдете на пенсію, у вас збереться якась сума, так ось, роботодавець виплачує 3-4% від вашої зарплати постійно кожного місяця на цей рахунок, якщо він у вас відкритий. Якщо, звичайно, ви нічого не відкривали в Чехії з цих пенсійних припоїждень, наприклад, то ви нічого не будете отримувати від роботодавця. Але є такий момент,
момент, є такий бонус, і цей бонус може досягати, ну, в залежності також від вашої зарплати, зарплати оператора, десь приблизно в районі 1000, там, 1200 корун на місяць. І от і рахуйте все загалом, скільки все це виходить, якщо працювати на прямого роботодавця, без агентур і так далі. Тобто це дуже-дуже хороші гроші. Тож, і чехи працюють, якщо порахувати ставку на Міцубісі на даний момент 24 тисячі крон грубого, це виходить чистого десь 115 крон. Але з цими бенефітами, бонусами, преміями, то виходить зарплата там і 135, і 140, і 150, і 160, і 180 навіть, в залежності від того, скільки ви пропрацювали там років, скільки маєте кваліфікації, як ви ходите на роботу, спізнюєтесь, не спізнюєтесь, отримуєте премії чи не отримуєте, як якісно працюєте і так далі. Тож не треба казати, що чехи не працюють за ці гроші. Але є тут один важливий момент, тому що зараз 100% всі захочуть влаштуватися напряму, на Міцубісі і не тільки. Прямий роботодавець не надає житло. В деяких моментах раніше надавали житло, це були якісь гуртожитки, і ми, наприклад, приїхали на прямого роботодавця на Фаурецію, хто з нами давно, той знає. Я розказував про це, що ми платили за гуртожитки свої гроші, з нас знімали гроші зарплати, і ми це оплачували. Частково вони оплачували, частково ми оплачували. Тож, на деяких роботодавцях прямих надається житло безкоштовно, якщо це їхнє житло. На деяких роботодавцях надається житло частково за гроші, а на деяких взагалі не надається. От зараз момент такий наступив, та вже давно наступив в Міцубісі, що вони житло не надають. Тому і питання, якщо ви хочете попасти напряму, не тільки на Міцубісі, а на любу іншу компанію, напряму працювати, то вам потрібно вже зняти тут своє житло, в тому місті, де ви там знаходитесь, де ви хочете працювати. І тоді влаштовуватись напряму. Але є момент, чому і не хочуть прямі роботодавці брати людей з візами захисту напряму. Тому що я розказав, чого в тому відео, де з'явився цей коментар. Тому прямі роботодавці не хочуть зв'язуватися з цією візою. Їм легше взяти людей з агентури, щоб агентура займалася цими людьми, щоб агентура вирішувала всі проблеми, всі питання і так далі. Тепер перейдемо до агентури, розберемо її. Ми співпрацюємо з такими агентурами, які мають практично такі ж самі умови, як робота напряму. Але, звичайно, є такі моменти, коли ти працюєш на агентурі, наприклад, беремо, опять же, цей же ж Міцубісі, є багато людей, які там працюють через агентство, то вони не отримують, звичайно, якихось там бенефітів, вони не отримують там пенсійні припоїждені і так далі. Але 13-ті зарплати, бонуси, премії, кваліфікації – це все є. Безкоштовний чай, молоко і так далі. Чому я і розказував за цю вакансію, яка є на заводі ТРЦЗ? Тому що там все аналогічно. І ви там отримуєте різноманітні бонуси, такі як і відплачувана відпустка, такі як бонус за кваліфікацію, а не просто голд-ставку, як там записано 135 корун на годину і все. Це вам для прикладу, щоб легше було просто рахувати. Але коли ви візьмете виплатну паску, ну хто там, звичайно, відпрацює, то подивитися, що там є бонус там за кваліфікацію, що там є бонус за те, що ви ходите вчасно на роботу, що там є різноманітні премії за виробу, за виконання норм і так далі. Також, якщо ви працювали в якісь надгодини, то також за це все буде платитися по закону Чехії зверху. За нічні зміни, але там нічних немає, тож там тільки отпаледні і ранні. Стравенки, святкові дні, це все також там є. Тож це дуже важливі моменти. На цей завод дуже багато людей хоче попасти, але там дуже прискіпливо відносяться до тих людей, які не хочуть вчитися. Чому вони і поставили таку умову, щоб люди хоч трішки розуміли чеську мову, щоб їм легше було комунікувати. І вони дуже люблять тих людей, дуже люблять українців, які сумлінно виконують свої обов'язки, які дотримуються всіх прописаних умов, які від них потребує завод. І з цим там проблем немає. Вони хочуть, щоб люди там працювали довго. Вони не хочуть, щоб люди там приходили лише на один місяць, попрацювали, покрутили носом, сказали «ні, не хочу» і пішли далі. Тому і такий ось відбір. Ну і якщо взяти одну із переваг роботи на агентство, це особливо для тих людей, які тільки приїжджають сюди в Чехію, це
перше, основне, надається житло. І в багатьох випадках житло надається безкоштовно. Це дуже-дуже важливо. Плюс, якщо ви влаштовуєтесь на агентство, то агентство допомагає вирішити вам проблеми з візами, з оформленням цих віз. Вас покатають, розкажуть все, покажуть, де магазини, покажуть, де лікарні, аптеки і так далі. Тобто вас водять за ручку. Це також дуже важливий момент. Ще на багатьох агентствах, наприклад, в тому ж Пілзенському краї і в цьому ж ТРЦЗ, та взагалі всюди, де є агентство, там надають куратора. Це один із пунктів, коли не треба вчити чеську мову. Це стосується Пілзенського краю. Тому що якщо беремо знову ж таки ТРЦЗ, то там є умова, це мінімальне знання чеської мови. Також на агентствах є перевага, це те, що можна перейти з іншої роботи на іншу. До речі, на прямому роботодавці такого робити не можна. Якщо ви, наприклад, хочете звільнитися, то вам треба обов'язково відпрацювати 2 місяці, тому що на ваше місце повинні знайти людину, яка вас замінить. Це важливий пункт. І на багатьох агентствах є також такий пункт, де ви підписуєте все це в договорах, читаєте обов'язково. Можливо, на різних агентурах різні умови, я не буду це стверджувати, десь є і 14 днів, десь є і тиждень, але є дуже багато випадків, коли люди просто беруть і нікого не повідомляють про те, що вони хочуть звільнитися, а просто не виходять на роботу. Ну, це, звичайно, стосується людей з візами захисту. Тому що якби так робили люди з робочими картами, то вони б просто втратили цю робочу карту. І для них вже була б одна дорога тільки повертатися в Україну. Чому повертатися в Україну? Тому що вони не виконують той обов'язок, який брали на себе, а це робота в Чехії по робочій карті. Тому що вид перебування у них Чехії, як от в мене також, і в тих людей, які мають тут довгодобий побут, тобто вид на перебування. І якщо ми не повідомляємо спеціальні органи, поліцію про те, що ми міняємо роботу, про те, що ми хочемо поміняти роботу, то ми можемо просто втратити ці документи. Тож для нас це дуже важливо, для тих людей, хто мають тут робочі карти. Так що, друзі, ось така інформація, якою хотів з вами поділитися. Сподіваюся, вам було корисно це почути, дізнатися. Можливо, хтось не знав про ці моменти, можливо, хтось для себе навив це в пам'яті, ці моменти. Нюансів дуже багато, тому що дуже багато тисяч, сотень тисяч фірм, які надають різноманітні умови, і всі ці умови прописані, як правило, на уряді праці. А коли вже ви заходите на одну з вакансій, то ви вже там більш детально побачите, що вони запропонують, які варіанти дають і так далі. Тож не треба казати, що чехи не працюють на таких умовах, як українці. Якщо ви порівнюєте себе, як тільки прийшли працювати, і ту людину, яка пропрацювала там, наприклад, 5 або 10 років, то, звичайно, різниця буде. Це повинні і так всі розуміти. А якщо ми беремо тих людей, от ви, наприклад, берете і себе як людину, яка приїхала тільки в Чехію, і якщо з вами зараз же ж поряд зайде чех напряму, а ви на агентство, то ви будете отримувати однакові кошти. Єдина різниця це буде, можливо, в цих бенефітах, якщо надаються вони там однієї чи іншої компанії або не надаються. Всім дякую за увагу, дякую, що були з нами. Зустрінемося в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!